мужик! Перший раз таке. Душевно порожнечі. Тут наркомани, алкоголік один, вбивці. Вашого кохання, мадам, ніхто не просив. Ви що, підозрюєте мене в вбивстві Андрюхи? Працювали екстра профі. Це що таке? Це хлібчик різати? Нічого собі дільничі. Я співак, а не бандит. Думаю, тут буде ще чимало сюрпризів. Ну, давай, вдар. Вдар і негайно вилетиш з роботи, я думаю, це. Вітаю. Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи в історії української криміналістики. Сьогодні справа про вбивство дільничного міліції. Це історія про зраджене кохання та сподівання, які розсипалися, наче картковий будинок. А також про шалене прагнення до визнання, шлях до якого став кривавим. Сам п'ю, сам гуляю. Е, мужик! Ой. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Вибив у керівництва дозвіл вести цю справу. Іра, ну я також знав твого брата. Знаєш, Юра, бачила десятки трупів. Молоді роки нудило, потім відчувала байдужість. Кілька разів навіть радість. Коли покидьки вбивали. Перший раз така душевна порожнеча. Біль. Зберись, будь ласка. Вибачте, право. Мені, ну що ти? Удар колотого різючим предметом в черевну порожнину. Рана вузька, краї нерівні. Можу припустити, що лезо саморобне, щось на зразок зонівської заточки. Само знаряддя вбивства не знайшов. Візьми, Вань, дуже схожий. А де ти знайшов? А там, на доріжці, метрів 100 звідси. Там поруч будинок Андрія. Так, ми зірили на квартиру. Женя, ти з Ванією. Огляньте, тут все добре. Пішли. 92-го року в Україні зафіксували серйозне зростання кількості вчинених злочинів. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Убивства працівників міліції були на особливому контролі керівництва Міністерства внутрішніх справ. Розслідувати такі злочини вимагали у найкоротші терміни, щоб показати потенційним та чинним злочинцям, що кидати виклик системі небезпечно. З іншого боку, так демонстрували суспільству, що криміногенну ситуацію в країні тримають під контролем. Андрій жив один. Батьки померли 3 роки тому. Ір, дивись. Ми попытались восстановить картину произошедшего.
Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Предположили, Чернышов стояв в своїй кімнаті возле окна і курив, коли увидел нечто, що заставило його в домашній одежді, не теряя ні секунди, випрыгнути з окна. Здесь його і настигла смерть. Ми нашли тапочок і каплі крові. Преступник или преступники, совершив убийство, перенесли тело участкового к мусорному контейнеру. Скорее всего, чтобы тело обнаружили не сразу. Скажи, а як він поводився останнім часом? З ним нещодавно бачилися. Ніби все було гаразд. Та які в нього справи? Побутові чвари, алкоголік. Ір, я тобі слово даю. Ми знайдемо вбивця. Пішли. Можливо, Ваня там ще щось знайшов. Сліди бурої речовини. Думаю, кров потерпіла. Ось тут я капця знайшов. Іро, прийми мої співчуття. Дякую. Геннадій Мащенко, 24 роки, дільничний. Ми з Андрюхою працювали разом. Я знаю, хто вбивця. Це було 3 дні тому. Він розповів мені у відділку. Хто ви? Що вам треба? Вашого кохання, мадам, ніхто не просив. Його подарив ваш прищавий лопатий студент. А мені подаруйте кису та жовтуху. Давайте. Киса та жовтуха. На жаргоні – гаманець та золоті прикраси. Обережно, аби я бачив, кинув заточку. Руки назад. Ну, мент, ну розвіяв. По дорозі до міліції цей Юрка залякав дівчину. Андрій ледве мовив їй дати свідчення. Цей покидьок погрожував вистежити Андрія і всадити йому заточку. А як він міг вбити? Він же в СІЗО. Його випустили на підписку. Божевільня. Адресу знаєш? Я покажу. Пішли, покажеш. Рецидивіста Сергія Гузєєва на прізвисько Гузь удома не виявляють. Утім, оперативно-розшукові заходи приносять результат. Буквально за годину детективи встановлюють, Гузєєв переховується в коханки Людмили Щур. Цей будинок. Так ось він в Гузі. Стояти! Руки! Мене ж на підписку випустили. Сергій Гузєєв. Прізвисько Гузь. 45 років. Злодій-рецидивіст. Що таке? Це хлібчик різати? Іра, заспокойся. В управлінні поговоримо. Начальник, масті я не міняв. Ти мою справу читав. Крадіє і крові на мені немає.
що ніж біля горла студентки – це не зміна масті? Визнаю помилку. Два місяці, як на волі. Бухав по-чорному, руки тремтіли. Ніякого замка відкрити не міг. І пішов на гоп-стоп. А потім помстився дільничому, який тебе затримав? Та начіпав я його. А чому тоді ховався? Та не ховався я. Людка зарплатню отримала, я стався я у неї. У сучасній Україні людину у стані сильного алкогольного сп'яніння можуть забрати до лікарні, а якщо поводиться агресивно – до поліції. У 92-му пияки ставали клієнтами витверезників. Перший в Україні притулок для нетверезих відкрили у Києві 1903 року. Людей на підпитку збирали на вулицях і рятували від загибелі. Причому безплатно. За часів СРСР штраф становив 30 карбованців. Це чверть середньої зарплатні. Міліціонери з'ясовують, у Гузєєва алібі. Під час убивства Чернишова він перебував у витверезнику. Не приносить результату і експертиза вилученої у затриманого заточки. Але у розслідування загибелі дільничного несподівано втрутився випадок. У пошуках свідків оперативник обходить будинки, що межують із місцем злочину. Хто там? Міліція. Ви так швидко? Євген Голубовський, 46 років, скульптор. А чому ви один? Де цей експерт з валізкою? Що трапилось? Проходьте. Так-так. Я 3 дні був у відрядженні, тільки не повернувся. Винесли золото, картини, бідак, навіть телевізор. Ну, судячи з винесеного, працювала група. Я зараз за експертом, а ви тут нічого руками не чіпаєте, добре? Вань! Ти закінчив? Ну? Йдемо зі мною. Уже. Ну, Вань, ну є діло, йдемо. Вікно Чернишова виходить на під'їзд потерпілого Голубовського. Сушко Руслан Миколаєвич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Ми припустили, Чернишов побачив злодіїв, які виносили речі, і вирішив затримати. Зловмисники могли лише оглушити міліціонера, аби спокійно піти, але зважились на особливо тяжкий злочин. Можливо, тому, що Чернишов їх впізнав. Працювали екстра-профі. Личинка замка пошкоджена мінімально. Хто з ваших знайомих, сусідів знав про ваше відрядження? Тільки на роботі. Ви знаєте, коли я підійшов до дверей, вони були замкнені. Вони обікрали і все акуратно закрили. Ми перевірили міліцейські сводки. За 4 місяці на Оболоні було совершено 17 квартирних краж, дуже схожих, як у нас говорять, по почерку. Хазяїва оставляли квартири на кілька днів. Преступники действовали быстро, профессионально и не оставляли никаких улик. Во всех случаях они выставляли, как говорят на их языке, исключительно богатые квартиры. И всегда после совершения кражи закрывали входную дверь на замок. Я зрозумів. Добре. Дякую. А де Ірина? Організовує похорон свого брата. Такі, напевне, потрібна допомога? Да я пропонував. Воно відмовилося. До речі, я був у керівництва. Ми об'єднуємо вбивство дільничого із усіма епізодами крадіжок. Я не розумію лише одного. Чому крадії замикали за собою вхідні двері? Перестраховка. Аби крадії подалі могли втекти. Хтось із сусідів міг натиснути на ручку і виявити, що двері не замкнені.
До речі, обкрадали виключно заможних. Думаю, працював навідник. Так. У мене дещо є. В одному із будинків напередодні бачили жінку-листоношу, а в іншому – чоловіка-сантехніка. За описом та фотороботами підозрюваних знайшли. Але вони виявилися працівниками пошти та ЖЕКу і до злочинів були непричетні. Да, заходьте. Доброго дня. Доброго. Дізнався, що відпустили Гузеєва. Значить, не він? Не він. Я підготував папку з підозрюваними. Дивіться, тут наркомани, алкоголік один, вбивці. Всі з дільниці Андрія і мали з ним різноманітні конфлікти. Лишайте, я ознайомлюся. Якщо буде потрібна моя допомога, то я будь-якої миті. Дякую. Понад два тижні кримінальна справа буксує на місці, допоки слідча не звертає увагу на цікаву особливість. Усі крадіжки скоєно на ділянках підконтрольних дільничним Геннадію Машченкові та його загиблому другу Андрієві Чернишову. Я відпрацював список Мащенка, там нічого. Взагалі? Взагалі. Юр, я тут замислилася. 18 крадіжок здійснено в одному квадраті. І я запросила управління. Ось ці будинки підконтрольні Мащенку, а ось ці – моєму брату. Так, може, вони були навідниками? Я не вірю. Мій брат був чесною людиною. Ну, спочатку допомагав, а потім совість прокинулась, ми його вбили. Женю, я знаю його з дитинства. Ну, це може бути як версія. Щодо Мащенка, нібито нормальний хлопець, але хто його знає? 92-й рік. Убито дільничного міліції, брата слідчої Чернявської. Чоловіка знайшли у дворі в домашньому одязі. Вочевидь, він щось або когось побачив і вибіг на двір, за що й поплатився життям. Помститися міліціонерові погрожував злодій-рецидивіст. Та доказів його провини слідство не виявляє. Також детективи з'ясовують, що в день вбивства пограбовано квартиру неподалік. Останнім часом це 17-та крадіжка. А можливо, загиблий і сам був членом банди так званих домушників, адже всі крадіжки сталися на дільницях, підконтрольних йому та його напарникові. За підозрюваним Мащенком установлюють зовнішнє спостереження. Привіт, Оль. Привіт. Це тобі. Які гарні, дякую. Прогуляємось? Пішли. Відпрацювання підозрюваного принесло несподіваний результат. Ми з'ясували, що Мащенко та загиблий Чернишов не тільки багато років товаришували, а й обидва впадали за Ольгою Розденко. Дівчина обрала Чернишова. Утім, після його смерті навіть не з'явилася на похорон. А невдовзі стала зустрічатися з Мащенком. Це здалося нам підозрілим. Хотіла піти на похорон Андрія, але мені забракло моральних сил. Думаю, він би пробачив тебе і хотів, аби ти була щаслива. Олю, я дуже сильно тебе... Слухай, ти класний хлопець, але не підганяй мене. Що скажуть люди, да й мені треба заспокоїтись. Я розумію. Добре, почекаю ще.
Слухай, а ходімо в кіно? Ходім. Я не знала про цей любовний трикутник. І мене абсолютно не дивує поведінка цієї Олі. Вона двулика, корислива, нещира. Вона не кохала Андрія. Я багато разів йому про це казала. Не слухав. Наші вже три дні стежать за Мащенком. Жодних зачіпок. Це що таке? Чому ваші люди стежать за мною? Ви що, підозрюєте мене в вбивстві Андрюхи? Мащенко, ти що, забув, хто перед тобою? Нагадати? Вибачте, товаришу полковнику. Я розумію, що слідство стоїть на місці, але він був моїм кращим другом. Бандити обкрадали квартири виключно на твоїй і Андрія ділянка. Причому діяли за наводкою. Як ти можеш це пояснити? Ви вважаєте, що ми з Андрієм наводили? Ми відпрацьовуємо версію. Класно, відпрацьовуєте. Я думав, Віро, ми друзі. Ми друзі. Але робота є робота. Мені можна йти? Іди. Відразу після розмови з нами Геннадій Мащенко відірвався від працівників служби зовнішнього спостереження і зник. Це був провал, адже ми заздалегідь не прорахували можливу поведінку підозрюваного. Ми негайно розпочали оперативно-розшукові заходи, а в квартирі дільничного провели обшук. Бачив? О. Чого собі дільничий? Мабуть, з кожної палочки відкладав. Це прикраса з колекції Голубовського, біля будинку якого вбили брата. Я пригадую опис. Я також. Двокасетний стереомагнітофон із радіоприймачем та еквалайзером. У 92-му міні-дискотека в одному корпусі. Дуже популярна річ. Мрія мільйонів українців. Найкращі серед двокасетників – японські. Але шалений попит задовольняють китайські підробки. Вони коштують у 3-4 рази дешевше. А їхні назви складено з міксу відомих брендів – Panasonic, Funaiwa, Panashiba. Такі пристрої, на жаль, часто ламаються. У нашій історії ось такий двокасетний магнітофон – дав несподіваний поворот у розслідуванні. Оце так апарат. Я вже на такий півроку збираю. Будеш довго збирати. Ми місяців 5 тому з Андрієм заходили до Мащенка. Цього апарату не було. Є відбитки. Причому декількох людей.
Во время обыска на квартире подозреваемого мы обнаружили и изъяли материальные ценности и вещи, которые проходили по 6 эпизодам нераскрытых квартирных краж. Нам показалось странным, Мащенко, зная, что его разрабатывают, и не избавился от улик против себя. Интересно, что эксперт на предметах, которые мы изъяли, не обнаружил отпечатки пальцев участкового, а вот на магнитофоне нашел пальчики ранее судимого за квартирные кражи Василия Сворина по кличке Свора. Детективы швидко встановлюють адресу і затримують Своріна. За що затримали? Якщо раніше судимий так можна і тягати, це свавілля. Сідай. На викраденому магнітофоні ваші відбитки пальців? Ось, дивись. Пропусти, я сказав. Я по справі Своріна. Пропусти його. Олександр Приходько, 29 років, естрадний виконавець. Я друг Васі. У чому його звинувачують? Саш, на магнітофоні знайшли мої відбитки пальців. Магнітофон – двохкасетний шарп. Так. Ну, чому ти йому одразу не пояснив? Ну, я розгубився. Значить так, я співак. Вася на мене працює. Грає на гітарі, працює адміністратором. До речі, це він мені магнітофон подарував на день народження. А мене обікрали. А ви знаєте, що ваш співробітник відсидів за крадіжку? Звичайно. Але він зараз добре заробляє, аби не красти. Слова Приходька перевіряють і з'ясовують. У березні 92-го його квартиру справді обікрали. А серед зниклих речей фігурує знайдений на квартирі Мащенка двокасетний магнітофон. Своріна відпускають. Я відпрацював усіх родичів Мащенка. Ніхто не знає, де він. Нарешті я вас знайшла. Мені не давали спокою відбитки Мащенка. Вірніше, їх відсутність на крадених речах. І ми з експертом ще раз перевірили квартиру. На личинках вхідних замків мінімальні ушкодження. Відмички? Значить, Мащенка хотів підставити. Але хто? Оля. Оля Розденко. Спочатку вона була з твоїм братом, а потім його вбили. Потім з Мащенко. Він зник. Давайте її перевіримо. Ну що ж, одна версія в нас вже є. Слідчі по другому колу опитують постраждалих. Цього разу демонструють фото Ольги Розденко. Більшість опитаних упізнають в ній дівчину, яка за тиждень-два до крадіжок приходила в міліційній формі, представлялася співробітницею служби у справах дітей і розпитувала про сусідів-алкоголіків та їхніх дітей. Щоб виявити інших учасників банди, за Ольгою Розденко встановлюють зовнішнє спостереження. Привіт. Думав, все взяли за зябра, якби не Саня. Класно, ти вигадав обікрасти власну квартиру. Ну, завжди краще слідкувати за потугами ментів зі сторони постраждалого. За допомогою стеження та прослуховування детективи встановлюють не тільки склад банди, а й ролі кожного з учасників. Як і припускали, Ольга Розденко – розвідниця. Досвідчений крадій Василь Сворін відкривав замки на вхідних дверях жертв, знаходив схованки та збирав найцінніше. А співак-початківець Олександр Приходько був лідером, головним диригентом злочинів. Приходько був з бідної родини, тож детективи припустили, що він став на злочинний шлях, щоб заробити на власну сценічну розкрутку. Підозрюваних затримують і доправляють до міліції. Да.
співаків, лідерів банд в моїй практиці ще не було. Думаю, тут буде ще чимало сюрпризів. Гадаєш? Давно не бачилися. Машину за мною вислали, людей озброєних. Знову потрібно дати покази щодо невинуватості Своріна. Нас цікава діяльність організованої вами банди, вбивство Андрія Чернишова та зникнення Геннадія Мащенка. Ви щось переплутали, панове. Про речі такі страшні розповідаєте. Я співак, а не бандит. Ви помилилися. Ми відверто недооцінили підозрюваних. Під час обшуків не здобули жодного доказу причетності трійці до вчинених злочинів. А під час допитів усі вони стверджували, що наші підозри не обґрунтовані. При цьому Приходько писав скарги до МВС і прокуратури, а його захисник звернувся до журналістів. Засоби масової інформації активно почали говорити про співака-початківця, який став жертвою свавілля міліції. Улітку 92-го у власному дворі вбито дільничного. Розкрити злочин – справа честі для його двоюрідної сестри, слідчої Чернявської. Все вказує на те, що страшний злочин пов'язаний із пограбуванням квартири в цьому ж дворі. Приводом для злочину могло бути суперництво за серце дівчини. Ймовірно, до вбивства може бути причетний товариш загиблого – колега по службі. До того ж, він безслідно зник, а в його квартирі знаходять крадені речі та відбитки пальців квартирного злодія. Слідчі розуміють, що, можливо, дільничного підставили. І зробила це банда, до складу якої входять естрадний співак та кохана дівчина вбитого міліціонера. Іра, де Санич? Його до керівництва викликали. Хвилююся, без посади не зняли. А круто ми цих йолопів зробили, да? Опа! Спокійно, він тебе навмисно провокує. Панове, а ми якраз вас обговорювали. Чого це ви такі сумні? Ну давай, вдар. Вдар і негайно вилетиш з роботи, я тобі обіцяю. Слухай, покидьок, я тобі клянусь. Ми до тебе доберемось, і ти сядеш поповні. Зрозумів? Раз, мінти, з вами весело, але нас ресторан чекає. Звільнення вимивати будемо. Ми обов'язково доведемо, що вбивство дільничих Чернишова та Мащенка – це ваших рук справа. І тоді ви точно сядете за грати. Ху. Саш, вона нам що, погрожує? Послухай сюди. Я так попереджаю. Якщо будете лізти не в свої справи, знову покличу прокуратуру, МВС та журналістів. І тоді точно вулиці будете підмітати. Зрозуміла, красуне. Опа, бажаю здоров'я. Санич, дозволь, я йому вріжу. Жень, заспокойся. Цим ти не зарадиш. Бандити були зв'язані між собою не тільки грабежами і розбоями, но і кров'ю жертв. І дати показання для них було равносильним підписати собі смертний приговор. Для того, чтобы задокументировать и привлечь к ответственности членов банды, нам было необходимо действовать неординарно, на грани дозволенного, но не нарушая закона. Приходько был опасным соперником, коварным, прагматичным. Ликвидацию банды мы решили начать не с него, а с его окружения, так называемых подельников. И в этом случае самым удобным для нас был наш подопечный Василий Сворін. Міліціянти розробили хитрий план. Скориставшись слабкостями колишнього крадія Своріна, детективи спровокували його на крадіжку барсетки з грішми з автомобіля підставного водія. І таким чином спіймали його на гарячому. Ну і де твій Приходько? Він витягне мене звідси. Адвокат доведе, що це підстава. Нічого він не доведе. А твій друзяка Півун від тебе відмовився. А хочеш, ми тобі гарну підставу намалюємо? Підеш на зону за статтею зґвалтування. Ви цього не зробите.
Пам'ятаєш, як Жеглов із Шараповим сперечалися щодо підкинутого гаманця? Пам'ятаю. Так от ми на боці Жеглова. В тебе є 5 хвилин. Або ти пишеш щиросердне та здаєш нам Приходька, а ми думаємо, як тебе відмазати від розстрілу. Або йдеш на зону за статтєю зґвалтування. А жертву ми зараз організуємо. Там у нас в камері кілька повій. Женя, ну приведи одну. Жанну. Давай. Так, стоп! Це розвод. Я маю право на адвоката. І дайте мені папірця, напишу скаргу, що до мене застосували тортури. Слідство намагається схилити до співпраці і Ольгу Розденко. Зрозумій, ми не відчепимося. Ми рано чи пізно візьмемо всю банду. Ну, тобі ж немає крові. Дай покази. Я обіцяю, що в суді ти будеш виступати в якості свідка. Саша мене попереджав, що ви спробуєте мене укрутити. До побачення. Та почекай. Нам нема про що говорити. Нетривала за часом художня послідовність кадрів, призначена для ілюстрації пісні чи музичної композиції. Таке визначення музичному відеокліпу дає словник. На початку 90-х відеокліпи – невід'ємна частина українського телебачення. Мода з заходу. Перші відеокліпи з'явилися у 60-х на британській телекомпанії BBC. Відтоді для виконавців стало важливим не тільки виступати наживо, а й знімати якісні та оригінальні ролики. Кліпи стають настільки популярними та затребуваними, що 81-го американці запускають для них окремий телеканал – MTV. Українські кліпи починають знімати з шаленим запізненням – аж із 92-го року. Після провалу зі Своріним та Розденко слідчим не залишається нічого іншого, як зайнятися лідером банди – Олександром Приходьком. І детективи вигадують цікаву та оригінальну комбінацію. О, Тьома, здоров. Сань, привіт. А де Васьок? Щось я давно не видно. Та він захворів трохи. Захворів? Ну, передавай привіт, хай одужує. Артем Бінський, 31 рік, звукорежисер. Що з альбомом, Тьома? Слухаю, трохи завал був, я не закінчив. Але ще кілька годин, і я закінчу. А що там з обкладинкою? Ти вже замовив, бо завтра можемо в тираж пускати. Та теж копаються. Ну нічого, зато все якісно зробимо. О, слухай, забув сказати. В Україну Пітка приїжджає. Пітка? А хто це? Село не асфальтоване. Один з найкращих кліпмейкерів планети. Він робив кліпи для Мадонни, для Майкла Джексона і купи зірок. А в Києві він що забув? Тут один багатій захотів кліп зняти для своєї коханки. Але вона така дурепа безголоса. От якби він тобі кліп зняв, це було б круто. Ну, бо ти ж талант. Слухай, а коли він приїжджає, скільки кліп коштує? Приїжджає на наступному тижні, а кліп коштує нереально. 20 тисяч баксів. Тьома, домовся, благаю, з ним про зустріч, а? Гроші я знайду. Ну, я спробую, але ж ти сам розумієш. Старайся. Гаразд. Приходько на день залягає на дно. В детективів виникають підозри, що бандит не зважиться на новий злочин, адже перебуває під ковпаком. Але жага знятися в кліпі пересилює обережність. Працює міліція! Руки тут я бачу! Догралася? Приходько тебе підставив. Він гроші на кліп збирає, а ти для нього мотлух. Він слави бажає. А я тобі пропонувала співробітництво.
Зараз підеш по повні. Втім, у тебе і зараз є шанс, хоч і дуже невеликий. Я все скажу. Це все вони. Заткнися, то гірше буде. О! Як ви вбили Чернишова? Саша організував пограбування крутої квартири. Заможний дядько. І скільки всяких статуеток. Васильно, скільки тебе вшити? Не статуеток, а скульптур. Він скульптор. І про тьолку свою турбується. Повні скрині золота, діамантів. А ви хоча б ланцюжка купили. Чуєш? А тобі мало бабла, яке з нами піднімаєш? Оля? Оля? А що ти тут робиш? Хто ці люди? А це мої знайомі. Ми тут прогулятися вирішили. Вірніше, не прогулятися, а вони попросили речі допомогти перенести. Переїжджаємо на іншу квартиру. Може, допоможеш дружині, а потім по 50 накатимо. А що за речі? А чого ти прив'язався? Так, хлопці, я із міліції. По району прокотилася низка крадіжок. Покажіть, будь ласка, свої речі. Та без проблем. Потримай. Дивись. Ти що зробив? Заткни пельку. У нас не було іншого вибору. Так, давай, бери, потягнемо за смітник. А що з Мащенко сталося? Олю, пам'ятаєш, як я зустрів тебе у формі Андрія? Ти розказала, що хочеш розіграти подругу. Це було неправда, так? Зізнайся. Ти збирала інформацію для бандитів? Ти верзеш дурниці. Назви їхні імена. Я люблю тебе, і тільки я тобі можу допомогти. А чому тільки ти? Ми теж можемо, якщо ти зникнеш. Ну що, Ромео, зрадила тобі твоя Джульєта? Тільки вона зовсім не тягне на Джульєту. Друзів твоїх зрадила, тебе. Може, і мене зрадить? Не зраджу. Ну, ти... Покидьок. А ти знаєш, ти права, нічого святого. Як і у тебе. Тягни лопату, Ромео ховати будемо. А ти казав, що ми нічого не доведемо. Бачиш, як вийшло? Зараз отримаєш по повній. Козли, ненавиджу вас. Після затримання, зламана морально, Ольга Розденко погодилася і надалі співпрацювати з міліцією і дала зізнання в усіх злочинних епізодах банди. А також показала, де вони сховали закривавлену заточку та тіло загиблого дільничного Геннадія Мащенка.
Ольга Розденко щиро каялась і співпрацювала зі слідством. Суд це врахував і дав їй найменший термін покарання – 8 років. Лідер банди Олександр Приходько дістав 15 років позбавлення волі. А крадієві та вбивці Василеві Своріну присудили найвищу міру покарання – розстріл. Своріна за півроку розстріляли. Ольга Розденко після виходу на волю влаштувалася на роботу до хімчистки. Олександр Приходько став зіркою зонівської самодіяльності. Тільки поп-музику він змінив на блотняк. Після виходу на волю Приходько став відомим виконавцем шансону. Його пісні про зону, рідну маму, підступних міліціянтів та незаконно засуджених можна почути і нині. Тільки виступає він під псевдонімом, який ми не станемо розкривати з етичних міркувань. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.